Стикалася з тим, що будинок, наприклад, оренда будинка вартує 65 тисяч гривень. І при цьому є умова, ми військовим не здаємо. Ми виняли квартиру дуже дешево, тому що не було грошей на більш дорогу нерухомість. При умові, що ми зробимо самі там ремонт. І ми зробили там ремонт, і нас виселили. Ви колись телефонували за оголошенням щодо оренди житла і встигли сказати лише «у мене діти», чи «я переселенка», чи «я військовий», і розмова на цьому завершувалася. Сьогодні говоримо, як вирішити це питання, цю проблему, без принижень, без зайвих нервів і з реальними інструментами. Це подкаст і радіопрограма «Як із цим жити» від Довідка.Інфо про кризові ситуації та практичні рішення. З нами сьогодні двоє людей, які бачать оренду з різних боків. Олександр Матяш – військовий, який не просто знає, як це шукати житло під час служби, але і знає також, як це можна зробити ефективно. І Галина Воробйова – ріелторка з 10-річним досвідом у Києві, юристка за освітою, яка знає ринок зсередини і що реально переконує власників. Вітаю. Добрий день. Пропоную одразу почати з обставин, коли виникає необхідність зняти житло, винайняти квартиру, куток, кімнату, коли доводиться з цим стикатися. Ви персонально, Галино, стикалися з цим? Чи доводилося вам шукати житло? Особисто так, доводилося. На початку мого життя в столиці я винаймала житло. І ці обставини, що показали вам для досвіду вже як ріелтора? Потрібно все фіксувати в договірі, це точно. Тому що в мене був такий досвід неприємний. Ми виняли квартиру дуже дешево, тому що не було грошей на більш дорогу нерухомість. При умові, що ми зробимо самі там ремонт. І ми зробили там ремонт, і нас виселили. Так, такий був досвід у мене. А чи стикалися ви з дискримінацією, або бачите вже зараз з досвіду ріелтора, що відбувається ось такі ситуації, коли умови виставляють «я хочу здати житло, але» і далі «кому не хочу»? Як правило, люди, орендодавці в основному вони адекватні, вони розуміють, що їм потрібно здати цей інструмент. Їхня квартира – це інструмент, який допоможе їм зробити гроші. І, як правило, вони не виставляють ніяких таких вимог, які би суперечили якимось там цінностям моральним. Найчастіше це не хочуть з тваринками, і часто буває таке, що хочуть тільки сімейну пару. Наприклад, 2 хлопців-студентів не хочуть, або 2 дівчат не хочуть. У них такий стереотип, що там буде бардак. А чому такі стереотипи формуються? От, наприклад, якщо говорити про внутрішньопереміщених осіб, я теж неодноразово зустрічала ситуації, коли самі внутрішньопереміщені казали, от ми хочемо винайняти житло, нам кажуть, о, тільки не переселенці. Чому? Так, тому що також існує таке переконання, я рідко з цим зустрічалася, дуже вдячна за це Богу, що в мене таких випадків не було, але я про це чула, що власники не хочуть внутрішньопереміщених осіб, тому що вони вважають, що вони не зможуть їх потім виселити, якщо вони не зможуть платити. Олександре, і тепер про військових. Це окрема ситуація, хоча вона насправді, якщо ми говоримо про проблему в цілому оренди житла, вона так чи інакше має десь, можливо, типові проблеми, але десь свої нюанси. Вам особисто з вашого досвіду, ви можете зараз поділитися цим, доводилося шукати житло, стикатися з якимись стереотипними уявленнями тих, хто хоче здати, але не хоче, наприклад, військовим, або хоче одразу багато грошей. Що ви можете взагалі про цю ситуацію розповісти? По-перше, я живу в квартирі, яку я винаймаю вже 8 років. У мене чудові відносини з моєю квартирною хазяйкою, і вона спочатку не хотіла собаку, але потім ми домовилися, і у мене собака живе, вона її дуже любить, коли приїжджає. Про ЛБЗ, лінію бойового зіткнення. Дуже змінилася ситуація. По-перше, коли починалася війна, було трохи інше відношення до людей. Всі розуміли, що нам треба відбитися. Коли ситуація більш-менш стабілізувалася, вона трохи змінилася. Якщо ми говоримо про 22-й рік, ми заїжджали в житло наступним чином. Ми приїхали, визначили місце, де ми будемо жити, згідно з логістичних шляхів, які нам потрібні будуть. Приїжджали до старости села, або, зазвичай це хати, і питали, де є покинуті хати. Або ті, в які можна заїхати. Він нам, вплоть до того, що він віддавав нам ключі.
От в Ізюмі, наприклад, ми жили, була жінка, яка тримала ключі від всіх квартир в багатоквартирному будинку, і вона знала, в яку хату можна заїхати військовим. Була трохи інакша ситуація. Зараз ситуація трохи змінилася. І, наприклад, лінія бойового зіткнення сунеться в бік Дніпропетровської області, і там вже менша агломерація. Якщо ми не беремо там Донецьку агломерацію, де багато сіл, там навкруги Константинівки, наприклад, або там Покровська, де можна було знайти або покинути житло, відновити його і жити, то зараз тепер треба жити в Павлограді або десь біля нього, і там вже трохи все інакше. І, по-перше, ціни дуже зависокі. Тобто ми стикалися з тим, що будинок, наприклад, оренда будинка вартує 65 тисяч гривень. І при цьому є умова, ми військовим не здаємо. А чому така умова? Обґрунтування з боку власника майна було наступне. Там будуть стояти військові машини, туди прилетить. Ми пояснили, що туди все одно прилетить, навіть якщо вони там стояти не будуть, тому що вони використовують зброю невибіркової дії. І шахеди літають, і каби, все що завгодно. В країні війна, і військо треба підтримувати. Це перше. Друге, нема системного рішення для військових там, з тимчасовим житлом, умовно, там, кемпери чи щось таке. Тобто це така дуже велика проблема і системна. Як військові в таких ситуаціях знаходять рішення? Тобто, можливо, користуються зв'язками попередніх квартирантів, назвімо так. Да. Або, от ви сказали, до місцевої влади, наскільки активно місцева влада тут може посприяти. Або виходять якось персонально на контакти тих людей, кому належить житло, вони не живуть і можуть здати. Або, по-різному. Наприклад, приховуєте, що ви військовий. Таке можливо? Ні, подивіться на мене. Ні, по-різному буває. По-перше, сарафанне радіо. Хтось виїжджає, залишає своїм. Це перше. І були такі квартири, які ми винаймали протягом 4 років, тричі. Наприклад, ми заїхали, працюємо, живемо в квартирі. Виїхали, передали своїм. Потім ті виїхали, ми знову цю квартиру винаймали. У нас таке теж було. По-різному загалом буває. І було таке, що люди не хотіли здавати, але ми все одно домовлялися, знаходили на них вихід в Дружківці, наприклад, і вони мали це житло. І причому я хочу сказати, що зазвичай там, де живуть військові, вони доводять до ладу те житло, в якому вони живуть. Ми майже всюди, де ми жили, ми проводили воду, вішали бойлери і таке інше. Лагодили дах, так точно. Тому варіацій дуже багато, насправді. Було таке, що ми заїжджали навіть без грошей, тільки платили за комунальні, за використання електроенергії. По-різному буває. Я читала допис військового ще на початку вересня 2025 року. Він тоді порушив широко цю проблему про те, що піднімають і завищують ціни 20, 30, 40, ви зараз кажете 65. І якраз тоді я багато бачила це на рівні знайомих, які пишуть в соцмережах про те, що ми приїжджаємо, є хати, але їх або не здають, або таку ціну, що доводиться всім гуртуватися і, скажімо так, гуртом заїжджати в одну хату, щоб її потягнути. Та по-різному буває. Буває таке, що не хочуть пускати, ми розуміємо, що хати цієї за 2 місяці не буде. Ми заїжджаємо туди просто. У мене було таке, що ми просто заїжджали навіть без дозволу. Бо треба десь жити. По-різному буває. Але я можу сказати, що в більшості випадків це проблема, в якій наших переговорних скілів недостатньо. Ти ж не будеш там давити на людину. Це ж все ж таки українці. Просто він не хоче здавати своє майно. Він все ж сподівається, що воно якось виживе. А от якщо, наприклад, військові знають, що їм потрібно в певне місце передислокуватися, вони покладаються на командування, що ті, принаймні, повідомлять заздалегідь, щоб був час пошукати житло. Скільки часу цей процес займає, і чи є цей час на те, щоб врахувати все і знайти таке житло? У кожного по-різному. У мене є спеціальні люди, які займаються тим, що вони забезпечують нашу життєдіяльність. В моєму підрозділі. Це 2 людини, Санта і Бостон, які сідають в машину, за 2-3 дні вони виїжджають на локацію, знаходять житло, ведуть перемовини, домовляються, вирішують ці питання на місці. Ми зазвичай заїжджаємо вже в те житло, яке вони знайшли нам. І вони ж його доводять до ладу, вони рукасті. Якщо ситуація, чи виникає критична, коли немає житла, а потрібно вже заїжджати, що тоді? Не буває таких ситуацій. Галино, зараз в цілому, як загалом формуються ціни на ринку? Що визначає, коли житло стає дешевшим або навпаки дорожчає різко? Вартість оренди житла завжди регулюється орендарем. Якщо власник хоче вище ринку, це його хотілки. Вона регулюється попитом.
Якщо є попит, ціна буде рости догори. Якщо нема попиту, ціна падає. Наприклад, як було на Лук'янівці. Один період Лук'янівка дуже активно страждала від обстрілів, і там ціни пішли донизу. Але потім ціни вирівнялися і пішли також догори, тому що там налагодилася ситуація. Якщо говорити про різні види житла, адже йдеться, скажімо, про квартиру, приватний будинок, можливо, кімнату з господарем, гуртожиток, від чого тут залежить і на що попит? Взагалі дуже мало таких я бачила кейсів, коли винаймають кімнати з господарем. Як правило, вже такий якби тренд пішов, що кучкуються орендарі і знімають одну, наприклад, трьохкімнатну квартиру і живуть уже самі як господарі, там без господаря. Щодо військових, якщо разом, я так розумію, що все-таки краще не одному винаймати житло, і неможливо це. Зазвичай кілька перебувають в одному помешканні. Тут знову-таки, чи буває таке, що можна зняти кімнату і жити з господарями? Коли заїжджають військові заїжджають з майном, яке включає в себе особисту зброю, засоби спілкування, радіостанції, таке інше. Ми ж не знаємо, що це за людина, з якою ми живемо на одній території. Можливо, він, на жаль, симпатизує нашому ворогу. Таке неможливо. Тобто ми так не жили. Були, мабуть, хтось, хто жив з власниками, але я за ці 4 роки ніколи так не жив. У нас є певна команда, яка живе зазвичай разом. Управління нашого підрозділу, я входжу до управління підрозділу, ми завжди живемо там в 4. І я з цими людьми прожив більше під одним дахом більше, ніж своєю дружиною. Тому це як родина вже. Ми будинок знімали в Харківській області і платили там суто копійки, а якісь знімали навіть просто за електроенергію. І собак годували. Все. Зазвичай на картку перераховуєте? Це на картку, а у військовослужбовців зазвичай нема кешу. Все на картці. Тепер про договір. Почнімо, Галино, з вами про договір говорити як фінансовий документ, який принаймні може захистити в правовому полі того, хто винаймає житло. Наскільки важливо ретельно передбачити цей договір, чи типовий зразок використовується? Як правило, використовується типовий зразок, але має бути обов'язково пункт інші умови. Про що, наприклад, домовилися? Є такі випадки, коли навіть прописують, що мають помити вікна після виселення, або в якому випадку не повертається залогова вартість квартири і так далі. Договір важливий для того, щоб потім при виселенні орендаря не було якихось недорозумінь. На жаль, в нашій країні орендар, він законом не захищений практично ніяк. У мене був такий досвід, що ми заселили в квартиру дуже непорядних орендарів. Вони продавали там наркотичні речовини, варили там, і ми їх з власницею вирішили попросити з квартири. І вони ніяк не реагували на це, вони нас закрили в квартирі і погрожували. Але викликали якось ми поліцію, поліція приїхала і сказала, що у вас є 5 хвилин на те, щоб залишити квартиру. Вони показують договір, ми маємо право тут жити, а поліція каже, власник не хоче, щоб ви тут знаходилися, тому у вас є 5 хвилин зібрати речі і вийти з квартири, або ми вас заберемо до відділення. І сказали, що з цим договором ви можете йти до суду, і це вже буде судове провадження. Ви вже потім розбирайтеся, але квартиру маєте звільнити. Так, якщо ми говоримо про договір, зазвичай укладається півроку-рік. На більше дуже мало хто йде, тому що ті, хто здають житло, вони хочуть якось впливати на ціни. Якщо, наприклад, півроку минуло, можна тоді підняти ціну. Якщо договору немає, як часто вдаються до того, що піднімають ось так несподівано, часто, необґрунтовано ціну, чи звертаються потім ті, хто винаймав житло, за порадою, що робити, чи вони з'їжджають, чи йдуть на умови, як вирішується таке питання? Такі випадки, на жаль, є, але вони поодинокі, це не така загальна практика. Як правило, обидві сторони вони відчувають те, що ціна пішла догори на таку нерухомість, і обидві сторони вже до цього готові. І коли вже власник каже, вибачте, але я хочу підняти ціну там на 2000 гривень,
Якщо у вас буде така можливість, то давайте домовимося. І, як правило, всі погоджуються і йдуть на зустріч. Я поділила би тих, хто здає житло, на дві категорії. Це ті, які ставляться до житла як до бізнес-інструменту, інструмент, який ви згадували на початку. Тобто вони здають для того, щоб заробляти гроші, вони розуміють, що люди заїжджають, живуть, користуються, експлуатують, відповідно, все зношується, все так чи інакше десь має пошкодження. А є ті, які залишаються все одно зі своєю квартирою як чимось дорогим для серця, ніби це музей. І коли вони ледве наважуються, щоб впустити туди тих, хто винаймає це житло, і потім ретельно перевіряють там кожну шпаринку, щоб ніде нічого, ніякого пошкодження, бо одразу буде щось вимагати. Наскільки складно з цими категоріями всім, як знайти свого орендодавця і як, найголовніше, правильно все прописати в договорі? Наприклад, я таких орендодавців я боюся. Ті, які, наприклад, кажуть, що ми здаємо квартиру, тільки хрусталь з серванту не чіпать. Це для мене вже такий дзвіночок, що це проблемний буде власник, і я б своїх клієнтів, орендарів туди не заселила би. Потрібно, мабуть, відчувати людину і довіряти своїй інтуїції, тому що такі орендодавці, вони вип'ють всю з вас кров. Вони будуть приходити контролювати, вони будуть приходити в суботу о 8 ранку під предлогом, щоб перевірити лічильники, вони будуть ходити, видивлятися, а потім за те, що у вас там на столі не прибрано, якийсь посуд брудний, вони вас можуть за це вигнати. Договір, з одного боку, захищає в правовому полі, зрештою, це і надходження до бюджету, якщо ми говоримо про податки, але з іншого боку, до договору не так часто вдаються, швидше на таких домовленостях усних, тому що всім так простіше, з одного боку. З іншого боку, все-таки, якщо договір є, що обов'язково прописати? Обов'язково прописати, як ви будете з'їжджати. От як ви хочете з цієї квартири потім з'їхати, на яких умовах, оці умови треба і прописати. Так само і орендодавцю. Також потрібно подумати, яким чином буде цей договір розірвано. І це важливо прописати. Тому що орендар може пожити в квартирі 5 років, і ті домовленості усні, які були 5 років тому, вже ніхто їх не згадає. І вже можуть бути проблеми при виселенні. Наприклад, за ці 5 років ціна могла вирости за оренду, збільшитися в 2 рази. І потім плутанина, а яку суму завдатку повертати, вже ніхто не пам'ятає. Такі речі потрібно прописувати у договорі. І бажано також прописати, щоб там, наприклад, якщо власник не хоче, щоб там палили цигарки, це прописати, якщо власник проти тваринок, також прописати. І важливі пункти також прописати. Наприклад, те саме прибирання після виселення. Це теж важливий момент. А що це за практика перший останній місяць? Кілька десятків років тому, мабуть, її не існувало, потім вона поступово запровадилась. Зараз ж всі, коли йдеться про житло, винаймання житла, говорять про те, що обов'язково перший останній місяць потрібно заплатити. Я би не радила називати це як останній місяць. Це взагалі залогова вартість квартири. Наприклад, якщо ви здаєте свою нерухомість, ви ж не знаєте, наскільки ця людина порядна і відповідальна. Орендар може, наприклад, зруйнувати ваше майно у квартирі, може не оплачувати комунальні послуги. І після виселення ця сума вона залишається власнику на покриття цих збитків. Наприклад, якщо за комунальні послуги там можуть бути борг 6 тисяч гривень, і орендар відмовляється покривати вартість цих комунальних послуг, в такому випадку власник може з цієї суми компенсувати ці витрати. Але це якщо є договір? Взагалі по закону України і усний договір вважається, має таку саму юридичну силу, як і письмовий договір. Але це потрібно довести, це, щоб була така усна домовленість. Звісно, має бути все прописано на папері. Правило, люди домовляються завжди мирним способом. Якщо не мирним, то вони долучають до розмови своїх представників. От, наприклад, декілька днів назад я також була на такій зустрічі, коли орендар з орендарем не змогли домовитися. Я була зі сторони орендодавця, а зі сторони орендаря був також якийсь представник. І ми вже вдвох з цим представником домовлялися. І на цій зустрічі були обидві сторони, орендар і орендодавець, і ми просто як представники сказали,
ви мовчіть, ми самі домовимося. І ми домовилися, і все нормально було. Тому що буває таке, що ці дві сторони вони не можуть домовитися, тому що вони вже на емоціях. І долучається третя сторона, щоб це все врегулювати. До суда воно не доходить, як правило, тому що ніхто не хоче за цих там 10-20 тисяч гривень входити в судовий цей процес. Якщо короткострокова оренда, приміром, на 2 місяці, перша і завдаткова ця сума, вони теж так само сплачуються? Договір потрібен? Так, договір завжди потрібний. Олександре, чи варто питати про договір? У нас не існує договорів, тобто нема часу це підписувати. Зазвичай це усні домовленості, і в більшості все ж таки випадків помешкання надається у спадок від попередніх орендарів. Наприклад, мої коріша, які з іншої бригади жили, вони дали телефон власника, ми зідзвонилися, вони мене відрекомендували, це репутація. А усно про що ви домовляєтесь? Умовно так, годувати собаку, собака їсть таке. Не спалити хату, якщо можливо. Нікого не вбити в ній, наприклад, якогось полоненого. Є такі домовленості, а зазвичай людські відносини. Насправді, там, де ми не були, ми завжди все лагодили. Тобто, це дійсно так. І люди завжди лишалися задоволені. А однак, в більшості тих хат, в яких я мешкав, їх вже нема, їх просто знесло. Я також була у квартирах, але у київських квартирах, там, де живуть військові. В Києві також є військові. Це, як правило, квартири – це найкращі, з мого досвіду, це найкращі орендарі, тому що в них зайвих речей немає, вони вдома не готують практично ніколи їсти. Тільки ночують. У них там щось в холодильнику, якийсь кефір, якась ковбаса, вони тільки ночують, і то можуть заночувати 2 рази в місяць, а потім вони якомусь відрядженні. Це найкращі орендарі. У них вдома стоїть там 2 пари взуття, і може бути штук 5 кепок з різними емблемами. Все. Це найкращі орендарі. Я не знаю, чому орендодавці бояться цю категорію. І вони завжди з грошима, вони завжди платять добре. Галино, а якщо ціни неадекватні, знаходиться на них споживач, так би мовити, чи вони десь висять в повітрі, поки хтось не знайдеться? Як це працює? І якщо орендар дає таку високу ціну, значить в цій квартирі є якась цінність. Але, як правило, ні. Якщо ціна квартири завищена, вона ніколи не здасться. Отже, підсумовуючи цю частину нашої розмови, можемо сказати, що принаймні потрібно розраховувати на суму, яка відповідає 2 місяцям, тобто це перший місяць проживання і той завдаток, який називають у народі останній місяць, але, як пояснила нам Галина Воробйова, все-таки це завдаткова сума, яку, наприклад, орендодавець може використати, якщо винаймачі житла щось порушили, пошкодили, десь не оплатили комунальні платежі, і ця сума може їх покрити. Тому тим, хто винаймає житло, треба враховувати, що ось така сума в еквіваленті 2 місяців має бути у вас на руках. Про договір не забувайте, це захистить вас у правовому полі у будь-якому разі, причому з обох боків, і орендодавця, і орендаря, тому що дозволить всім захистити свої права, прописати всі суми, убезпечити себе, наскільки це можливо, від раптових, несподіваних, необґрунтованих, завищених цін на квартиру, на житло. Потрібно все проговорювати, тримати контакт. Військові, до речі, так само на прикладі Олександра Матяша підтверджують, що завжди, якщо є контакт з власником житла, можна все проговорити, прописати, якщо потрібно, але зазвичай договорів військові не укладають. Якщо ми говоримо про вибір житла, тобто на що звертати увагу, зараз я знаю, що додалися до тих параметрів, які лягають в попит. Це, щоб було укриття, якщо ми говоримо про цивільних, це, щоб була розв'язка транспортна. Що змінилося останнім часом в цьому попиті, в цих запитах? Зараз найголовніший параметр, за яким люди винаймають житло, це ціна. І неважливо, є там укриття, і неважливо, це 20-й поверх чи 2-й поверх. Звісно, на початковому етапі я отримую запит, що там не перший, не останній поверх, щоб не вище 10-го поверху, щоб був генератор, щоб метро було рядом і так далі. Але потім залишається тільки один критерій – ціна. Наприклад, з мого досвіду, обмежений бюджет у клієнта в орендаря, і він хоче, наприклад, хрущовку однокімнатну біля метро. Але потім попадається йому квартира, яка знаходиться на 10-му поверсі в новобудові з дуже класним ремонтом.
Він не може стояти перед спокусою, цієї. жити в новобудові, і він лізе на 20-й поверх і живе там своє краще життя. До речі, якщо говорити про додаткові витрати, це ж не тільки оренда житла. Це ж, наприклад, якщо звертаєшся по послуги до ріелтора, йому треба заплатити, можливо, оформлення договору, якщо воно нотаріально завірене, це теж. Які тут суми, на які суми можуть розраховувати орендарі? Договір, він не нотаріально посвідчений, як правило. Він звичайний, цивільний між орендодавцем і орендарем. Це, як правило, безкоштовно. Сторони можуть самі між собою його укласти або залучити ріелтора. Послуги ріелтора на ринку нерухомості в Києві коштують 50% від вартості 1 місяця проживання. Це сюди входить підбір нерухомості, перевірка на чистоту власника і самої цієї нерухомості, і скласти і вичитати договір, підготувати договір для обох із сторін. Також майте на увазі, що ріелтор не є стороною договору, і відповідальності він ніякої не несе. Скільки часу ріелтор витрачає на те, щоб знайти житло, або який ліміт є? Все в залежності від запиту клієнта, тому що може бути реальний запит, може бути нереальний запит. Наприклад, у мене зараз я працюю з клієнтом, це ВПО, дівчинка, студентка, і в неї обмежений бюджет, і вона хоче там в визначеному квадраті собі квартиру. Їх немає зараз на ринку. І бюджет 8-10 тисяч. Це навіть, можна сказати, навіть нереальний запит, але чекаємо, працюємо над цим. Олександре, а які запити у військових? Як формуєте запит? Чи знову-таки все виходить суто з того, щоб житло в принципі було? Треба зрозуміти, що біля лінії бойового зіткнення проживає величезна кількість військових з підрозділів забезпечення і таке інше. Його житла просто апріорі нема вільного. Якщо там є колодязь, це конкурентна перевага. Якщо там є дах, клас. Якщо електрика, є взагалі огонь. І там спокійні сусіди десь біля кладовища. Ти обираєш з того, що є, насправді. Вибір не дуже великий. І зазвичай, щоб ви розуміли, наприклад, ми жили в Харківській області, там, коли ми на Брові були, то ми обирали не будинки в селі, а між селами, де більша вирогідність. Тобто ти розумієш, що тобі на 4 кілометри далі їхати, але там, наприклад, є будівля, з якої не тече. І це конкурентна перевага. Тут ближче, але треба робити дах. І ти вже зважуєш, що тобі важливіше. Заморочитися, зробити дах, а це ти сам будеш це робити, або твої люди, які мають там відпочити і таке інше, або жити там на 4 кілометри далі. Парковка машини теж важлива, де можна сховати тачку. Є гараж, нема гаража. Тому що дійсно, коли багато машин, ми намагаємося їх розкидати десь там поруч. Якийсь кіпіш, тобі треба там швидко до машини добігти. Є нюанси. Ринок нерухомості – це ще й простір для шахраїв. Військові стикалися з шахрайством? Може, хтось і стикався, але я думаю, це майже не розповсюджене. Повірте, як можна обманути людину, у якої є зброя? Якщо якийсь шахрай, він має бути дійсно сміливою людиною. Галино, шахрайство на ринку нерухомості, коли людина сама шукає житло, наприклад, не вдаючись до послуг ріелтора, коли покладається на різні платформи і тут може десь вскочити в халепу. Як уникнути, які бувають поширені такі схеми? Я як ріелтор в оренді не зіштовхувалася ніколи з шахраями, але у мене були клієнти, які до мене зверталися вже після того, як їх обманули. Дуже розповсюджена така практика, що виставляють оголошення з дуже привабливою ціною. Орендар дзвонить і каже, я хочу подивитися. Власник каже, як правило, це така якась проста в розмові жінка, яка десь говорить, я десь там в селі знаходжуся, у мене кури, там та-та-та. Я буду в Києві в суботу, я приїду, покажу. У мене там вже 10 бажаючих цю квартиру подивитися. І орендар, вона веде до того, щоб орендар потенційний сам запропонував скинути завдаток за цю квартиру. І орендар скидає на карту, наприклад, 2 тисячі гривень, 5 тисяч гривень, і все, і оголошення зникає.
робимо висновок, що для того, аби не втрапити в пастку, зазвичай потрібно робити все прозоро, відкрито. Військовим, очевидно, легше, тому що шахраї з ними просто бояться зв'язуватися. А щодо решти, не ведіться на низькі ціни, або принаймні перевіряйте все ретельно, звертайте увагу на ціну. Неадекватно висока ціна, так само як дуже низька, це теж ознака того, що принаймні потрібно трошки більше зусиль, аби перевірити, ідентифікувати всі ті інформаційні, скажімо, гачки, які можуть привести вас у якусь пастку. Ну і знову-таки, підбір житла, ви формуєте свій список, свої запити, зважайте на те, що доведеться коригувати в процесі, тому що інколи все визначає ціна. І ще трошки про те, чому відмовляють, які аргументи наводять, які такі дивні, неадекватні, можливо, умови орендодавців ви зустрічали, Галино. Ну, наприклад, там, я не знаю, не просто не хочу переселенців до себе або військових, а щось взагалі несподіване. Наприклад, що здають квартиру з особистими речами і не дозволяють звільняти шафи для своїх речей. Тому що їм вони не можуть прибрати, наприклад, вони отримали квартиру у спадщину від своїх там бабусі, дідуся, і вони не знають, куди ці речі просто діти, а викинуть шкода. А грошей хочеться. І вони хочуть здати квартиру разом з речами. Це дивно. Також для мене, я вважаю дивно, що не беруть з тваринками. З мого досвіду, орендарі з тваринками – це дуже відповідальні, дуже порядні люди. У них, як правило, теж є гроші, тому що доглядати за тваринкою – це вимагає грошей. І погана репутація, звісно, у людей з тваринками, тому що, можливо, там один випадок із 100 – це там кіт подряпав диван. І вже пішли слухи, що не беріть тваринку. Але ж можна завжди домовитися, взяти подвійний завдаток, наприклад, і так далі. І інше також для мене дивно. Іноді власники квартири вимагають від мене, щоб я знайшла, наприклад, 2 дівчинки або 2 хлопчика. Угу. Я не розумію, чому. А чому не можна, наприклад, 1 хлопчика, або чому не можна сімейну пару, або хлопчика, дівчинку. Олександре, а військовим ті власники житла, які здають, частіше кажуть, що потрібно зробити чи чого не робити? Та по-різному бувало. Дуже по-різному. Військові винаймають житло, яке воно не дуже якісне. От у мене те, що запам'яталося, ми коли в Ізюмі жили, нам знайомих здали будинок, і от все було, як Галина сказала, речі не чіпайте, ця кімната закрита, того не робіть. І там з таких достопримічательностей там була морська свинка, ми його звали Гітлер, бо він все время грав, він у нас здох. І нам треба було знайти в Ізюмі морську свинку, яка виглядає як Гітлер, щоб, підмінити. І так у нас і не вийшло. Скандалу не було, але так, ми прям напряглись. А там було 2 собаки, кішка класна, і вони за ними не дивилися. Я хотів тих собак забрати, вони стали на диби. Ні, собак не віддамо, кота не віддамо, а Гітлер сам помер. Сумна історія. І Прикольно, разом із тим, з вашим підходом і з вашим почуттям гумору сприймається інакше, звісно, але таке життя. Ще трохи про те, на яку допомогу можуть, наприклад, ВПО розраховувати. Ми бачимо ці евакуаційні коридори, які оголошуються. Люди все одно потребують переїзду, а особливо такого термінового, якщо потрібно шукати житло. Вони до ріелторів, коли мають гроші, а якщо не мають гроші, то куди їм? З мого досвіду, як я спілкуюся з своїми клієнтами, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, вони розраховують тільки на себе. По-перше, їм потрібно отримати статус, що вони внутрішньо переміщена особа. Потім є державні програми, які допомагають з тимчасовим житлом. Не чула від своїх клієнтів, від внутрішньо переміщених осіб, щоб вони цим користувалися. Можливо, саме вони і не користувалися, бо не мають такої потреби, і саме тому вони зверталися до мене, щоб я їм допомогла з пошуком нерухомості. І також хочу сказати, що з мого досвіду власники квартир, орендодавці, вони завжди йдуть на зустріч внутрішньо переміщеним особам. Я ніколи не зустрічала людей особисто, щоб вони були проти. Але завжди намагалися чимось допомогти. Навіть дали ключі від погребу, там, де була консервація, і сказали, що, будь ласка, користуйтеся. Такі були в мене досвіди.
Також хочу сказати, у мене був такий досвід. Хочу сказати, прямо вже відчула таку потребу. Здавала квартиру, я представляла інтереси орендодавця, і до мене звернулася жінка і каже: я подруга дружини військового, який загинув. І я шукаю для неї квартиру. Вона зараз знаходиться у пологовому будинку, вона народила 3-ю дитину. І вчора поховали її чоловіка, і вона народила 3-ю дитину. І мурахи по шкірі. І друзі цього військового, вони взяли на себе відповідальність за його дружину і за 3 дітей. Вони розділили між собою обов'язки. Одні друзі шукають квартиру і оплачують її, інший друг займається школою, пошуком школи, влаштовує дітей до школи. І ще один займається випискою з пологового будинку. Це така була сила, така команда, така була енергія. Українці дуже крута нація. От з одного боку висновок покладайтеся на себе, але з іншого є ситуації, коли дуже важливе ось це побратимство, сестринство, яке допомагає. Коли почалася Велика війна, власниця того помешкання, в якому я живу вже 8 років, зателефонувала мені, вони дуже забезпечені люди. Каже: Саша, почалася війна, ніхто не знає, що буде завтра, давайте відмінимо орендну плату. Я сказав: Елечка, давайте так, доки у мене є гроші, я плачу, якщо щось зміниться, я вам скажу. І її чоловік воював на Мощині, вони самі живуть в Пущі Водиці. І люди просто залишаються завжди людьми. Просто в будь-якому бізнесі краще, якщо твій партнер порядна людина. Так само і, мені здається, і в оренді. Розраховувати на себе, але пам'ятати, що завжди поруч є люди, і залишатися людьми порядними – це теж хороша порада, тому що ми не знаємо, по який бік проблеми ми можемо опинитися. І тут важливо, щоб кожен із нас цю людяність зберігав, допомагав одне одному. А якщо критичні ситуації, коли доводиться переїжджати, коли немає грошей, коли, можливо, навіть документи потрібно відновлювати, починаєте з місцевої влади, дуже багато волонтерських ініціатив, які допомагають у цьому. Обов'язково гугліть, їх дуже багато, і платформ, і організацій, які допомагають навіть з консультацією, не кажучи вже про практичні вирішення проблем. Я рекомендую завжди торгуватися на оренді з власником. Але майте на увазі, що торгуватися потрібно не апелюючи тисячами, а вигодою власника. Завжди просканіруйте людину, власника квартири, і зрозумійте, що для нього важливо. Наприклад, скажіть, що ви будете тут довго жити і не плануєте нікуди з'їжджати. За це ви хочете якусь знижку. І ніколи не пробуйте торгуватися, знецінюючи цю квартиру, говорячи, що у вас там високий поверх, або маленька площа, або старі меблі. Це ображає власника, і, як правило, ви не домовитеся. Спробуйте апелювати вигодою власника, і тоді вони завжди 100% роблять знижки. У черговому епізоді «Як із цим жити» від Довідка.Інфо ми на конкретних прикладах розглянули проблему оренди житла, які труднощі виникають, зокрема, у внутрішньопереміщених осіб, у військових, як уникнути відмови, на яку допомогу можна розраховувати, як знайти житло вигідніше. Ми збираємо практичний досвід, що допомагає діяти. Дивіться наступні епізоди на нашому YouTube-каналі та слухайте в ефірі Українського радіо. Бережіть себе.